постоїмо поки що. Ну, тоді от там. Ні, там на проїзд, не було. На проїжджій частині не взяти. Тому, а це не проїжджа. А це проїжджа частина. Відійдіть, тому що по техніці безпеки я за вас відповідатиму. Давай! Інспектор. Скажіть, будь ласка, скільки? Гамаз, це інспектор. Будьте добрі, покажіть, коли ви отримали визов? Зараз ми вияснимо, що сюди люди були. По планшету 17.56 це ви зателефонували, так? Так. Да. Прийняв його в 19.26, я був на Севастопольській площі, це мій перший виклик був. Я тільки виїхав, зареєструвався в планшеті. Народного получення 17.56. 17.56, я вам кажу, так? Да. Прийняв я його в 19.26, будучи на Севастопольській, да, площі. А бо я оттуда виїхав, я перший. Кроме вас нікого немає, а да? Це не до мене питання вже. Ага. Я ж не мов знати. Ну, тобто ви... Я тільки записав свої дані, щоб записати сюди, розумієте? Що, і ви, мені його прийшов, що ви його приймаєте? Ні, я записав, просто зареєструвався, що я є в цьому планшеті, зміну прийняв в планшеті. А. Він мені прийшов відразу. Так. Я його прийняв, 19.26. А ви мені скажіть, ви як таксі працюєте? Хто визов прийняв? По району. Ну я, звісно, прийняв сюди. А на районі є патрульна поліція? Звісно. Ну так а де вона? Чому не приїхав ніхто? Чому? Дивіться, виклик, кого викликали? Патрульну поліцію, СОГ викликали, слідчо-оперативну групу. Дивіться, а з вами не зв'язався? Це ні один черговий, а це ж так довго. Ні один не зв'язався. Просто інтересно, якщо кого-то вбивали. Тому що, дивіться, я розумію, я до вас їду, я дивлюся просто, що 2 години. Правильно, я ж говорю, от якщо кого-то вбивали. Ми розуміємо, що зараз мало патрулів, я розумію. Ні, так ми повинні позвонити, сказати, ребята, у вас так ситуація. Скажіть, будь ласка, в ваших повноваженнях пояснення взяти, зафіксувати все? Дивіться, ну що трапилось, ми ж не знаємо ситуацію. Так я ж по 102 пояснював, що трапилось. Ну, зі слів заявника будується незаконно стадіон, все, в мене інформація. Стадіон, так, і от забудова, дома будують, от прораб стоїть. На чого, от дозвіл. У вас разрешение закончено. Выконание было. Вот, вот это что? И якого вот ствола что? Уже. Вот это что? Оно уже закончено. Ну смотрите, ну. Вы активисты, ну, жильцы. Мы мешканцы этого района, да. Можу хоча б чийсь документ глянути, що ви дійсно мешканці цього району, а да, чиїсь ви ще знаєте, розумієте, правильно, що... Згідно договору. Ану, Віталь, поснімай. Подано на... Це немає, там немає ссылки на там, що подано. От скажіть, а документи перевірка обов'язково? Що він припиняє дію? Ну, що ви жильці? Ні, просто так, що я... Так просто, або це обов'язково?
Якщо ви не проти, то показуйте. Я дивлюсь, просто люди не проти, показують. Ні, так я ж просто хочу поняти, наскільки... Ну, я ж не сказав, покажіть мені зразу. Щинки 5. Все, поняв, зрителі. Бо зараз я багато разів приїжджаю, мені кажуть, що тут ми жильці, а вони вже не жильці. Ну, з іншої сторони, щоб не маніпулювали всі ліві люди. Правильно, ну я не думаю, що сюди приїде з Хрещатика, там йде з... Дайте уважно дозвіл на що наступ виден. Наступ озеру, оцьому Хрещатику. Так я знаю. Ото ситуація. Може вам ксерокопію лучше? Чудово, хлопці приїхали, непонятно хто. І утворили ініціативну групу, да? Що вони будуть все рішати. Стояли, да, там. Договір вам дати? Ні, так то вже що палатки, то одне. А от тут буквально а договір у вас на що? На цій неділі. Ну, на це я не знаю, договір люди на комісії. Там Леві конкретно приїхали. Тому сказано, що договір закінчився. І це передали договор оренди. Договор оренди. А от договір оренди підрозуміває продовження договору оренди. Якщо у вас немає договору оренди, то як ви можете строїти? На воздухі строїте? У нас поданий документ на замовлення оренди. Ні. Поданий. А от вони подані, коли вам будуть їх вже продляти? Розривається тоді, коли хтось з одних сторон побудували. От тоді прикрашають. Справа в тому, що написано чорним по білому, що в разі закінчення дії договору роботи припиняються. Договір закінчений. Місяць тому, тоді роботи повинні припинитися. Що є порушення, а то, що подано, це добре. Подано, але не продовжено. Дальше. Ну і не розірвано. Ми не владники, ми мешканці цього будинку. Німіть право, завезіть техніку, вийдіть до роботи, а ви займаєтесь. Вони в котловані, виходить, в третьому будинку. В третьому будинку, зараз я вам покажу. От тут дому, та тут стоїть. В цьому в котловані вони вже продають квартири. Правильно? Ну я ж тут продавець, Ось це стоїть. А в цьому, там, отут два котлована в них. Котлована, так. В третьому котловані вони отут там. Ну, зараз ви в поліцію можете зайти. Продають будинки. Ну, квартири продають. Дальше. Зараз ми до цього дійдемо. Ну це дозвола їхні. Ну так правильно, а нам жити нахер не треба. Извините за мою французьку. Хорошо, що ви розумієте. А все це... Найомний робітник. Так, а от дав мені там акт оренди десь якийсь. А давав я комусь акт оренди? То же самое, у вас должны быть домами, которые построили, быть парковки. Короче, по договору, земельна ділянка видана на 5 років. Земельна ділянка, договор оренди закінчився 14 червня 2016 року. То есть уже практично місяць назад. Так, рішення на 3, а от будинку. Не продовжений їм договор. Создана робоча група в КМД, вона працює, на земельній комісії були, не продовжені. Тобто немає договору, акту оренди, договір втратив якби, свою чинність, я вважаю, згідно договору, так як тут написано. Так, дивіться, ну якщо я виключу вам сюди слідчу оперативну, вона також буде довго їхати. Просто дивіться, ну чи є змога самим під'їхати до Кошиця 3А в Радницьке управління і написати заяву пояснення, предоставити ці копії. Все вони в курсі діла. Акт мав земельної ділянки. Ви будете чекати? Дивіться, сьогодні. Будете чекати? Я ще черговому доповім. До 12-ї. Ми чекаємо тут 2 години. 2 години. Далі. Далі закінчився. Тобто будинки будуються. Забудовник з цим вели мешканців Оману. Оріон Експорт – це забудовник, на кого виданий акт оренди земельної ділянки. А забудовник – Інтергалбуд. Інтергалбуд. Тобто вони написали, щоб наладити співпрацю з нами, забудовник готовий нам безкоштовно провести часткову заміну обладнання дитячих майданчиків, але фактично зібрали підписи
І пояснюють ці підписи, говорять, що це люди розписалися, що вони за забудову, що вони за забудову. Тобто дитячий майданчик і стадіон, отакий вони обіцяли, от це оголошення, отаке було фотографія, що такий збудують вони дитячий майданчик. І на території будівництва чи десь у вас? Ну так, зараз ми вам покажемо. І отакий стадіон. Тобто дитячий майданчик вже стоїть. Дитячий майданчик стоїть. А оцей стадіон вони почали будувати. Хоча в них немає... Закінчився договір оренди на земельну ділянку. Тобто вам не продовжено. Якби продовжено, не було подано, вам не продлили. Вам не продлили. І ви виходить, забудовник відпрацьовує. І тут договір про співпрацю шляхом підпису. Я в цьому будинку, в цьому ОСББ проживаю. Я не можу добити цього договору оренди, договору про співпрацю, мені його ніхто не дає. Тобто мешканців ввели в оману. Чи знаходиться у консьєржа, да, я маю підпис додатку. Списки є. Мені відомо, що 58% з будинку зібрали підписи, але зібрали підписи за будівництво площадки дитячої, що вони провести часткову заміну обладнання дитячого майданчику, а не підписів за забудову. Та грубо говоря, фотку. Це там, ну як там, ні, там, ну ми ж читаємо. Не може бути в договорі, що ми читаємо. Ні, ну це покажіть договір. Так, тільки на грамоту, ви розумієте, тут тільки на грамоту. Ну, у вас договір підписується в двох примірниках. Ну, да, один у вас, предоставте. Предоставте. Ми визивали, якраз робоче время було, поки ви приїхали, робоче время в них закінчилось. Тобто зараз ви фіксуєте, де ми вам покажемо, де цей стадіон. Якщо не припиняться будівництво, люди будуть виходити і ви ще получите ще одне качине озеро. Розумієте? Я ж кажу, ви будете чекати випису? Почекаємо. Чекаємо, звісно. Я зараз доповім тоді. І ви чекайте з ними. І ви чекайте з ними. У нас 6 автомобілів на районі, він ДТП стоїть, оформить. Так, не знаю, я пам'ятаю. Почекайте, 6 автомобілів, ви їхали 2 години. Як ні, ви чекайте, так вони швидше сиділи. Перезмінка 8 годині, ну, можливо, то ви краще мене знаєте. Ні, просто я проїжджаю, я біля вас. Викликайте, я по 102 дзвонив і викликав не патруль, а слідчу оперативну групу. Так що, будь ласка, приймайте якісь міри, визивайте, хай приїжджають оперативніше. Бо і вам далеко їхати через це місто, дійсно. Тож, нафіга так? Ні, я тут працюю, але я тільки що виїхав в своїй базі. А де остальні були? Де остальні? Да. Які патрулі до вас працювали? Де вони були? На пляжі? 8-10. Були не тільки три, потрібна слідча оперативна група. І люди, коли дзвонили на роботу, вони сразу сказали, що вам приходиться. Все время 8 годин там. Ще дійсно, тут такі елементи, які за цю забудову. Завозяться бурові, б'ються сваї. Без чинного договору оренди. Договір не чинний, бо не продовжений. Договор не чинний, значить він не має нічого діяти. Абсолютно. А якщо його ні продлята, ні фундамент зафігачить, що там? Група місцевих активістів. Правильно? Абсолютно. Я зрозумів. Згідно чинного законодавства, роботи не мають місця. Слухайте. Я все пересуюся тим, що всі на роботу. Дивіться, я йому передав інформацію. Виконання будівельних робіт. Він сказав, що можна виконувати, якщо ви надавали. Ми черговому дзвонили 17.56. Ми продовжено оренду. Чергово. Ми дзвонили по 102. Ви приїхали через 2 години. Я ж вам сказав, коли мені виклик прийшов. І я сказав чергову. А людей вбивали тут, і ви через 2 години приїхали. Ви б, мабуть, вже інформацію другу дали. Правильно, ну, конечно, незаконний забудов. Воно було відкрито все. Це не до мене. Ви не опитали. Я на роботу прийшов вовремя. Вовремя прийняв автомобіль, виїхав, ми його дали. Це попередники, які перед вами на зміні роботи. Давайте візьмемо пояснення забудовника. Представник забудовника, він входить вже з вами. Я вам кажу, ви не до них виїхали. Це не їхнє руководство. Це не їхня проблема. Как бы они люди мають. Добре, ми зрозуміли, але давайте може візьмемо пояснення в представника забудовника, який зараз. У них немає таких повноважень, чи є у вас такі повноваження? А, конечно, есть. Він же тут
Дивіться. Якщо ми пишемо заяву, то тоді... Дивіться, якщо ви навіть напишете її зараз, чи там коли, там пізніше, цей матеріал все одно на когось розпишуть, на якогось слідчого, який прийде і потім вже буде розбиратися, він візьме. Можливо, можливо, навіть не в нього, то, це ви кажете, то ось забудовник. Откуда я знаю, хто це? Це ви кажете, прораб. Хто такий прораб у нас? Так треба спросіть, хто слідчий, він. Ви документи прийде? У людей спросили? Я попросив, попросили. Попросите у нього документи. От і все. Був би і прораб, і був би начальник участка. Все було би. Просто ви приїхали пізно. Ви зараз уїдете, вони опять починають у 8 утра все строїть, стадіон той строїться. А там я вам дивіться, показую. Дивіться, патрульна поліція вам стройку не заборонить. Я нам... не встановлю її. А хто встроїв? Так давайте ми тоді заколотимо коктейлі і встановимо. Ну. Давайте так. А потім ви швидко приїдете. І нас пов'язати. Да. Сразу і два часа не прийдеться ждати. Після того дому. Сквер повинен бути. Це свіжайше здання, сьогоднішнє чи вчорашнє. І вже вони помітили тут стадіон. Це ж не ми, ну чого ж ви, ну чого ви оце запитуєте? Отут саме сквер. Просили, саме жінці кажуть, щоб ви постройте нам стадіон. Постройте я не нам просив. Я ж не говорю, що ви. І довго люди. Ну люди просили. А чому ці люди з двох домов? Я ж не знаю. Вони поставили дітей, оновили дітську площадку, хочуть влупити, щоб построїти оце ті ще дома. Тільки 5, жоден не просив. Дивіться, перед цим люди, я це чітко знаю. Ми зібрали підписи проти забудови з цих самих людей, що вас просили. І передали в робочу групу. Да. І воно зараз все зареєстровано. А потім робоча група працює, дозволу у вас немає. Все добре. Сьогодні я коли покупав в цьому районі квартиру, мені тут обіцяли садик, а тепер ваші дома стоять. Нафіга вони мені потрібні? Кому мені тепер пред'являти претензії? От кому? Там, де стоянка здорова, там має бути здоровенний стадіон. Стадіона не буде, і стоянки нету, і озера позасипали. Ще не всі позасипали. Ще хочуть крайні. Во! Ну, подожди, ще засипать. У вас закінчився договор оренди на землю, ви говорите, у вас є договор на будівництво. А на чому ви строїте, якщо договор оренди? Наприклад, у вас закінчується посвідчення, і ви ходите в цій формі і керуєте там. Що, це злочин чи не злочин? Ну там же договор є. Відповідальності кримінальної договори є приписані. А, хорошо. Добре, що да. Ми можемо зробити? Ми зараз землекористувачі, правильно? Ні, ні. Ви що? Вже ні. Ви ні. У вас закінчився договір. Ви взагалі замовник, правильно. Назад закінчив. Землекористувача, да. Закінчився договір оренди. Дивіться, ви кажете, що нема, це не кримінальна відповідальність. Ні, ара, тут я може, я ж не знаєте, що тут ми, можливо, якісь документи підроблені, але все ж, я ж кажу, потрібно це слідчий, приїдуть, подивляться, які документи є. Ну, визвали, да? Так? Я визвав, да, але мені черговий сказав, порядку черги, тому що їх також обмежена кількість. Викликів дуже багато, у нас 500 тисяч населення Дарницького району, ну, щоб ви понімали. Ну, а зараз ще буде? О, от дивіться, от смотрите, ви говорите 500 тисяч, адміністрація говорить, чуть ли не там 100 з копійками, чи 200, так? Ні, 200 з копійками. Ми були на... Ні, а ви говорите 500. Там, на робочій групі були. Маніпуляція. Хватить одної школи, о. Там 500, а там 10. І пару садиків. Знаєте, ні я, ні вони нікого не перешкодували. Та я вам хочу сказати, студенти медіаматики, які построїли, от цей квадрат Ахматова, з Долбуновської, Григоренко і Драгоманова, тут уже 1050. От там 3-400 квартир. Ну, пару патрулів встали на такі. Смотрите, а тут у нас одна школа і два садика, не цей квадрат. А школа-гімназія, тобто не загально освіти, ви кажете, що криміналу немає, так? Я не кажу, є стаття кримінального кодексу, 359, самоуправство. Ходіть, як хочете. Розумієте? От вони займаються самоуправством. Чи 214 вноситься в ЄРДР і відкривається до судового розслідування. Мені одразу сказали, що ну, садик, коли він хотів нести англійську мову, або хоча б нашу пропозицію, потім вони придумали, що це не одразу розуміли. Правильно, ми ж ізначально визивали. Звісно, ми ж розуміємо ваші обов'язанності. Зараз поки СОВ приїде, я підготую СОВ. Директора СБД хай визивають, одного, другого. Ну, пишемо далі. Ми можемо оці наші. Ну, щоб не було ніяких питань. От так пише. Красно теж. Так. А більш вище керівництво є якесь? Прораб є, Саша? Немає? А коли буде? А був сьогодні? Тільки охорона на території? Так а хто старший? Ви будете? Ти старший. Прийшов в нього.
Ну ви поліція, ви можете зайти? Ми зараз зайдемо, звичайно. Сейчас старший приїде. Зараз... Как это не имеете права? Старший, нас... старший нас зараз забере. Ну от старший, старшого ждем. Дві старшого. Який з вас? Саша. Саша? Ну, не знаю даже, який порядок. У нас есть доступ. Что я говорю? Сейчас скажу, частная собственность. Договор аренды сплив. Так правильно, я же тебе говорю. Они тут незаконно находятся, если разобраться. Они незаконно тут находятся, и работы проводят. Не, они могут... Понимаєш, що вони можуть і матеріальні цінності охороняти. Охороняти. Ні, ну, не роботи. Там оборудовання. Да, да. А ми ж не мішаємо. Дуже напроти, так? Да? А до якої години пробачення? Правильно, дозвіл і експертний звіт. Тут вказано. Квартира. Після користування, так, зараз. От, квартир 199. Місць до стоянки 7. Здравствуйте. Да? Ні, нема, у нас робочий день закінчився, нема нікого. А какая разница? Это ваша частная собственность? Ні, витяки нас поліцію пустить і все, ми зайдемо. Нормально, це повне право. Ні, пресу я не пускаю. Ми заходимо. Как это? Вы решаете, кого не пускать? Зайдіть, я сейчас вызову начальника участка. Вызывайте. Конечно. Конечно. Тоді зайдете. Нам просто, нам потрібно зайти, пересвідчитися, що тут відбувається. Як поліція? Зайдіть. Так, преса не заходить. Як це не заходить? Ні. Я зараз поліцію, пацани, я зараз по 171-й пишу заяву. Ребята, сразу ви нарушаєте. Я сразу же по 171-й пишу. Ми на об'єкт. А кого ви визнали? Я зараз визнали сразу. А де він? Далеко? Він зараз приїде. Все, побудьте, він приїде, ви зараз приїде. Ви нарушаєте права мої конституційні, нарушаєте. Прийміть заяву в мене. Перешкоджання журналістській діяльності. Так, зараз, закрийте її. Ні, подождіть, ми не заходимо. Ну то відійдіть. Не будемо конфліктів. Нас з роботи вигонять, ви розумієте? Не вигонять, ми нічого не будемо пускати. Все, я просто не пускаю. Що значить не пускають? Визивайте, ми ж не ломимося. Ви не пускаєте, ми стоїмо. Будете двері закривати, ми не дадимо вам закрити. Ви нарушаєте, препятствуєте журналістській діяльності. Нарушаєте мої права. Я ж не прийшов там як гражданин сюди. Да, Владимирович, тут приїхали слідчі. І преса, йдуть вас. Да? Ми його не ждемо. Ми хочемо... Ну я не знаю, вони хочуть зайти на територію. Преса. Нема відповідального, я не можу вас пустити на територію. Дайте, будь ласка, пускай вийшли. Давайте ми порозмовляємо. Алло. Почитайте, будь ласка. Та тут крупними буквами. Да, їм наплівати, вони закони наплювати, вони забані бабки отримують. У них деньги є, а там хоч трава не росте. У нас вся так страна. На закони плюють і все. Зато жалуємося, що так жити в країні плохо. Що закони не виконуємо, уважаємо. Це ж територія спільна, а не ваша. Вона не наша, вона нам... Так, ми знаємо, що... Ну, не ваших роботодателів. Так ми в тому-то і діло, і дуже удивительно, чому ви за копійки вот эти вот... Закривайте задні. Ви... Страна. Так перестаньте. Перестаньте вот так вот себя вести. Ваше ж діло маленьке, ви виконуєте, що по закону. Завтра робочий день, приїжджайте і розбирайте. Да ми сьогодні тут стоїмо 3 часа. Ну чого ви на нас саме крайні? Ні, ми, подождіть, ні, ми к вам не претензії. Ви не маєте права. Ви просто не маєте. Без начальства я не маю права у вас на територію. Як це? Зараз на вас напишуть заявлення в поліцію, ви потім будете бігати просити, щоб забрали його. Воно вам треба, ребята. Ми ж... Я вам можу показати, є кухня.
завтра приїхати, робочий день, що сьогодні не робочий день. Якщо він приїзд дасте? Ні, я нічого не маю права, мені сказав не пускати. Все, якщо буде розрішення... Хто сказав фамілію? Фамілію скажіть, хто вам сказав? Ми ж розуміємо, що ви просто виконуєте. Не треба, вони поснімають завтра, все буде в інтернеті і... Правильно, а де ж воно має бути? Общественність має знати. Даю вам, Саш. Да, Вадим. Да, вот сюда, если... Устраивают сюда, вот, заходите вот, не дальше. Мы с милицией, конечно, куда же мы пойдем? Мы сейчас могли вместе пойдем? Да. Допытаем. Допитаєте в якості кого? Потерпілого. Потерпілого. Ви ж пишете заяву. Да, Є? Пам'ятка є у вас потерпілого? Звичайно. Ну, щоб видати. Так, да, хорошо. Все. Згідно 55 статті. Що вас тут цікавить за? Що цікаво? Ну, ви зайшли подивитися. Я вам надав купу, надав кучу документів. Я вам сказав, що я вважаю, що тут незаконне будівництво. Договор оренди в них закінчився. Техніка вся працює. Договор оренди в них не продовжений. Тобто робіт... Документуємо, значить, про це. Да, Какую там ще сьогодні загнали? Техніку загнали? От сьогодні загнали, фіксуйте, загнали от эту бурову вишку. Та вишка працює, бетон льється. В тому, там де вишка стоїть, квартири продаються в тому котловані. Не маючи договору. Договор діючого. І допишемо, що ви згодом приєднаєте відеоматеріали. Відеоматеріали, які на раніше було. З робочої групи, з земельної комісії. Як ксерокопії вам надав там? Достатньо матеріалу. Ну, в мене є ще, я можу експертні звіти вам понадавати. Це все мені надав забудовник, у них на сайті є, от, пожалуйста. Можу це все передати. Якщо ви не припините будівництво, громада буде блокувати цю строю. Буде друге Качина озеро. Документів піде? Павла Марчук. До автомобіля вашого. Да, конечно, мы же сюда не нам не зайти здесь постоять. Мы зашли, засняли ваши действия. Нет, так это видео все есть у меня, как техника працює. Все есть. Як заїжджали, як заганяли этот документи? Есть, конечно. Да, опитайте їх. Что, документи не? Документи, пояснення. Витяги з державного реєстру можу вам понадавати, щоб вам схема забудови. Ну, пуш. Я вам надам, щоб ви там не шукали його. Я собі шалю. Подержи, пожалуйста. Я сниму. Спасибо. Ямпольский район. Тепер такий документ, що от цьому будинку, що побудував, який адрес дала, Олени Пчілки, 5А. Да. А так по документам воно йде, по дозволу, що 3А, от це 3Б, 3В, 3Г, понял? Можу теж вам надати. Вже не співпадає номер. Ну і от ці ось можу. Ну там от дивись. Олени Пчіл 3В. От наш А, от этот Б, В, Г. А там уже 5А. А там 5А. Тож вам на заїзд дозволався. Не має оренду на землю, а не договор на роботу беруть. Я на останній вам, да? Коротше, всі документи вам отдав.
Тут щодо Прокопіва я звертався, відповіді немає до цього часу. Це я ще звертався 25.04. Ти сьогодні не ходив до нього на завтрак? Ні, на завтрак я до нього не ходжу. Сьогодні ми там були. Департамент містобудування теж звертався, відповіді немає до цього часу. Ай, як всегда. Це навчає. Ми тут уже котлова нас не придавнували, так? Да? Вони поварювали її, вони трошки були затихли, А зараз активно почали якби все працювати. Я смотрю, так, не заходьте туди. Он путмастер стоїть. Просили вас. Він як журналіст має право знаходитися в зоні стихійний лик, бойові дійства, масові всякі ці. Заворушки. Да, там же стадіон був, ага. Жильці скидалися, вони, вони заводили, врізалися в трубу, ага, теплопостачання, зруйнували. Ага. Ну а замість того, якби вже строять стадіон там з резиновим покриттям, ага. Ну, щодо того, що зібрали підписи, що люди за забудову. А я не розумію, чому два дома, і то не всі, там же не 100%, рішають за весь район. Как минимум, пускай не 4, а ну 4, поздняки 4. Да. Это же не... Це мала частка. Ну, правильно? І це будинки. Це дуже мала частка, так. Так, а ми скільки підписей здали? Ну, скільки собрали? Із твого ж дома, максимум з твого дома були майже всі підписи проти забудови. Во. Ну. Це ж можна, в принципі, підняти ці підписи. Все документально є, так. І показати, от, ребята. Так їх же передали на сесію туди, так? Передали, так. Ну, в понеділок я візьму ксерокопії, і в мене все буде документально завірено. Коротше, я їм всі віддав документи. Ти ж ще є? А де був стадіон? Ну, ксерок. Ну, за цим будинком. Ну, там, де тільки що проходить. А, там. Церквушка, да, тут місна. Там не обосновались нормально. Да, я помню, тут така маленька така капличка стояла. О, нехай лучше церквушка, чим от це от таке, що тут. Як тоді за озеро воювали, потім прийшов этот портной, или как его, товарищ. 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 І типа, ми тут будемо капличку строїти. Я говорю, ребята, ви що? Поторопились. Не надо. Спасибо за понимание. До свидания. За несильное противодействие. До скорых встреч. Ти ж сказав, що там дозвіл на 3А, а по факту в других документах 5В. Ми будемо писати ще заяву. Вказувати треба адресу, за якою відбувається незаконне формування будівництва. Ну, так я дав вам бумагу про призначення адресу. Так, будь ласка, бумагу, я перечитаю, скажу адресу. Вечер потерял. Вечер. Полдня.
Я боюсь, что тут не один месяц. Хоть что-то, ну, конечно, все уже. Це дозволо. Вони приїжджали. Департамент містобудування і архітектури. Так, видане 22.04.16 року. Так, об'єкту будівництва. Оріон Експорт. Наказую присвоїти об'єкту торговий дім Оріон Експорт будівельному житлову комунальному. Олени Пчілки 5А. Да. Нас задерживают. А вот эти, говорю, амуниции стоят в полном, говорю, ваши пистолеты какой-нибудь. Ну вот я как бы... Новиков ходил, я не имею. Они уже когда прогнали, а туда, смотрю, они уже типа раздевались, все типа в этой форме стоят. Мы ж туда пришли. Чуєте, пацани? А документирование обязательно снимать? Ми підписуємо, що це колектив. Ні, я під углом сніма, воно ж не буде видно. Просто, щоб не було видно... Ні, не буде. Повірте, не буде. Мені ж не інтересно знімати там. Тим більше ми з ним колеги, поэтому... 3-10, 71. 71? Так. Місто Київ. Да, паспорт есть, конечно. Это снимать или пока пауза? Пауза.